Як ваші справи? Нічого, доїхала. Все добре. На роботу, як на свято. Ми жили дуже в маленькому селі, тому я, можна сказати, не працювала. У мене було просто вдома хазяйство, чоловік працював на землі, в нас непогано виходило, у нас був гарний будинок, як для села, всі удобства в селі, все було. Але 24 лютого донька вранці зателефонувала, чоловік служив в Азові, в Маріуполі. 3 березня ми побачили, як через наше село їдуть великі колони, російські колони. Це був жах. Вони їхали настільки швидко, і їх було настільки багато, що ми не уявили. Це півдня вони точно їхали. Ми сиділи всю неділю в підвалі. Подвал був сирий, тоді йшли дощі. Ми якось у війну не дуже вірили, то не дуже готувались до цього. Але встигли перенести якісь речі туди. Інколи ми виходили з підвалу і ми бачили, як все ближні села, всі кругом, вони просто горіли в вогні всі. Там жили мої батьки. Я в той час, я не знала, живі вони чи ні. А 9 березня до нас прибіг племінник і сказав, що в нас 15 хвилин на те, щоб зібратися, бо у нашому селі прийшли такі новини, що будуть зривати міст, і потім виїхати буде взагалі неможливо. Машину положили, аби що, і багато не потрібних речей, а те, що треба, ми навіть і не взяли. Танька взяла фотографію, вона молодець, вона взяла бабусю, це чоловіка мама. І в нас такі фотографії, це ж цінність, а вона її взяла. І вона в нас є, і я вдячна їй, що в нас така пам'ять залишилась. Так ми поїхали, нас було 15 машин, ми виїхали. Ми вирішили сюди поїхати в Тернополь. Ми тут жили майже 4 місяці у родичів. А потім ми зрозуміли, що це затяглося дуже надовго. Почали вже знімати квартиру. І важко було, як приїхали. Мені весь час хотілося бути серед людей. Мені весь час хотілося плакати. У доньки загинув чоловік. Це також дуже осадок великий. Він загинув 27 березня, але ми похоронили його зовсім недавно тут, в Тернополі. До 2 березня ми спілкувалися, ще був зв'язок, переписувались. 10 березня він ще мені змог подзвонити. І потім мені товариш вже передав, що його немає. Так ми і живемо. Зараз я знайшла роботу тут, працюю. Мені дуже хочеться просто бути серед людей, бо дуже важко залишатись своїми думками наодинці. У мене робота починається, я виношу сміття. Потім я прибираю жіночу кімнату і чоловічу. Мої ступенечки. Починається в мене протирання зараз тренажерів. Це я повинна витерти тряпочкою, вологою. А це я витерла отакі сідушечки, ручки. Я вже їх витерла антисептиком. Раз у день, але їх тут багато, і мені вистачає, до обіду я це роблю. І так до 6 годин я працюю. Без кінця підтримую порядочок, щоб було чисто. Нам Тернопіль дуже подобається, дуже. Донька взагалі, вона не планує вже повертатися, бо тут чоловік похоронений, і вона планує життя своє устраювати тут. А ми, так як чоловік дуже хоче повернутися додому, бо там його робота, він дуже хоче. А для мене Тернопіль – це вже як друга домівка. Я вірю в нашу перемогу і, от так.
Вірю нашим воїнам.